Родини загиблих захисників і захисниць можуть отримати кошти на оздоровлення дітей. Департамент соціальної політики розробив механізм виплати допомоги на оздоровлення дітей загиблих чи померлих захисників і захисниць України. Важливо, що ці родини мають бути членами Вінницької міської територіальної громади або внутрішньо переміщеними особами та перебувати на обліку в єдиному муніципальному реєстрі осіб, які мають право на пільги, доплати і послуги за рахунок міського бюджету. Допомогу на оздоровлення дітей може отримати один із батьків або усиновлювач, опікун дитини. Кошти можна отримати один раз на рік на кожну дитину віком до 18 років. Сума допомоги – 5 тисяч гривень, інформує Вінницька міська рада. Аби отримати матеріальну допомогу на оздоровлення дітей, заявник має зібрати необхідний перелік документів. Кінцевий термін подачі документів – 10 грудня 2023 року. Згодом кошти перерахують на особовий рахунок одержувача. Такі сім'ї, де діти від 0 до 18 років, мають отримати матеріальну допомогу на оздоровлення. Ми її так називаємо. Але ми розуміємо, що оздоровитися за 5 тисяч, можливо, і не в змозі, тому що путівки дорожчі. Але сама сім'я визначає, чи це, наприклад, зробити якийсь масаж, чи це лікування якесь пройти. Тобто підтримуємо такі сім'ї і на кожну дитинку 5 тисяч гривень один раз на рік.